Привіт, друзі. Ми починаємо. Речник російського президента Путіна Пісков рішуче відхилив обвинувачення у наданні недостатньої підтримки Вірменії, особливо в контексті забезпечення безпеки в регіоні Нагірний Карабах, де вже розміщено російські миротворчі сили. Нагірний Карабах, де 19 вересня були відновлені активні воєнні дії, перебуває у центрі міжнародної уваги. Існує реальний ризик, що контроль над цим регіоном повністю перейде до Азербайджану. Досить цікаво, що, попри минулу підтримку Росії, Вірменії в її конфлікті з Азербайджаном за нагірний Карабах нещодавні коментарі з Кремля натякають на стратегічний поворот. Пісков представляючи позицію Кремля, заявив: Карабах є територією Азербайджану. Він також заявив, що звинувачення, адресовані Росії від Вірменії стосовно їх зобов'язань гарантувати безпеку в Нагорному Карабасі, не мають підстав. Це випливає з факту визнання Єріваном нагірного Карабаху як території Азербайджану, унаслідок чого Росія формально не може втручатися в конфлікт. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть свій коментар. Прем'єр-міністр Вірменії Пашинян визнав кордони Азербайджану від 91-го року, тим самим підтверджуючи, що Карабах є частиною Азербайджану. Відповідно до Піскова, розмиротворці продовжують контакти з вірменським населенням в Карабасі, зокрема. Забезпечуючи евакуацію цивільних осіб, слід визначити, що сектор Ради безпеки Вірменії раніше заявив про відсутність підтримки з боку Росії в захисті населення Карабаху. Навіть були повідомлення, що розмиротворці зникли з регіону, але Росія стверджує, що її сили цілодобово моніторять ситуацію. Нагадаємо, згідно з угодою 2020 року, у Карабаху мали прибути російські миротворці дві тисячі військових на п'ять років. Цей крок гарантував постійний військовий контр. Роль Росії в даному регіоні, зміцнивши її позиції там перед укладанням цього договору. Карабах був однією з небагатьох територій колишнього СРСР, де не було військової присутності Росії. Однак Росіяни не виявили себе достатньо надійними партнерами. Пашинян висловлював незадоволення, стверджуючи, що вони не виконують своїх зобов'язань. Моротворці повинні були гарантувати безпеку переміщення Лачинським коридором, що зв'язує Вірменію з Карабахом, але цього не сталося. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.